Ви є серед кандидатів на посаду міського голови, ну, принаймні, потенційних кандидатів, тому що офіційно ви про це не говорили, але багато людей цікавляться, і ми також задамо це питання у прямому ефірі. Ви плануєте, не плануєте, чи ще не визначились? Ну, по-перше, причетний до свята тато і дідо, а не я. І дякувати Богу, я пишаюся, що тато 80 років зберігає такий добрий, здоровий глузд, і він мені завжди каже, ти, будь ласка, говори поменше, щоб людям не докучати. Ти піди щось зроби, і люди самі побачать. І, знаєте, от це дуже просто. От як 2 на 2 – 4. От садового цікавлять рейтинги, він ними гризеться. Мене ці рейтинги не цікавлять, і я ними не гризуся і їх не замовляю. От така на сьогоднішній день правда. То, що соціологічні придворні служби садового зробили перед президентськими виборами йому таку ведмежу послугу, тому що вони порахували, що треба ставити на Гриценка, помилилися, і садовий змушений був плазувати перед сьогоднішньою владою. Це було гидко, огидно, як для львів'ян в першу чергу. І так точно не має робити будь-який міський голова, якщо він поважає тих людей, які його обрали. Коли він говорив політичні речі за одне, а львів'яни голосували за зовсім інше, то це, напевно, якась є проблема не в львів'ян, а в сьогоднішнього міського голови. І це, напевно, також треба врахувати. А то, що, знаєте, от сьогодні пані Ірина говорила про лицемірство. Я думаю, що в цій історії стосунків сьогоднішньої влади і садового ще вилізуть дуже неприємні речі, які вже сьогодні мені відомі. Але я думаю, що вони стануть точно відомими для дуже-дуже багатьох речей. Я думаю, що вони потягнуться до сьогоднішньої підозри і кримінальних справ. І це буде така неприємна річ, яка кине тінь на львів'ян. А Олексій, я не знаю, звідки ти це знаєш, але точно львів'яни найкращі, не сумнівайся.